Отож, продовжуємо говорити про те, як правильно підходити до здоров'я своєї інтимної сфери з гігієнічної точки зору. Для цього подивіться першу частину даної теми, і щоб не пропустити новий випуск, підпишіться на канал Улюблений лікар, поставте лайк, натисніть на дзвіночок і стежте за новими подіями. В кінці даного відео буде цікава інформація для тих, у кого накопичилося багато запитань. Ну що ж, поїхали! Раніше про це розповідала мама, але зараз для неї це може зробити інтернет, де по одному кліку можна знайти все, що завгодно. Але думаю, для того, щоб щось знати, треба це розуміти. Адже якщо в браузері відкрити два різні сайти на один запит, то найімовірніше будемо мати різну інформацію. Кому ж вірити? Ми говорили, що треба приймати гігієнічний душ. Думаю, не треба казати про те, що жінка має це робити кожного дня зранку та ввечері. Чому ж тоді треба проводити підмивання саме спереду назад? Я казав, що ціль в тому, щоб не занести у піхву того, чого там не повинно бути і що може викликати запалення. А що ж може його викликати, якщо тримати в чистоті статеві органи, спитаєте ви? В принципі, логічно, але... Пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про те, що в стравоході, в шлунку, в кишківнику, як і в піхві, існує своя мікрофлора. Так от в кишківнику вона умовно патогенна. Я думаю, ви не раз чули це слово. Так що воно ж значить? Вона може бути патогенною, якщо порушуються її нормальні умови. Це просто. Анатомічно піхва знаходиться на пару-двійку сантиметрів від зовнішнього сфінктера прямої кишки. Якщо дівчина носить певні види нижньої білизни і вони безпосередньо контактують з цим місцем, то вірогідність того, що це місце проконтактує з піхвою, доволі велика, адже життя – це рух, і тут в принципі все зрозуміло. І неважливо, яким видом прокладок користується жінка, вірогідність зростає в будь-якому випадку. Я не сказав, що цей ризик обов'язково має реалізуватися. Для його реалізації треба, щоб і в піхві був ослаблений імунітет. Адже пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про те, що в піхві існують спеціальні лактобактерії, здатні захищати інтимне середовище жінки від подібних моментів. Наскільки все гарно продумано. Тобто, якщо дотримуватися особистої гігієни, носити правильну білизну, то можна максимально захистити себе від можливих запалень піхви. Так. Якщо дивитися тільки з даного боку питання, то можна. Такий варіант підійде для дівчат, які не мають досвіду статевого життя. Існують захворювання, які передаються статевим шляхом. Про них теж не треба забувати. В такому разі потрібна допомога улюбленого лікаря. Тому, любі жінки, не забувайте про презерватив. Це самий простий, надійний і доступний засіб захисту від захворювань, які передаються статевим шляхом, а також від незапланованої вагітності. Є прекрасні слова. Ти можеш бути впевнена в собі, але ти не можеш бути абсолютно впевнена в ньому. Хочу окремо звернутися до тих дівчат, хто не має статевого досвіду. Настання менструації відбувається зовсім не тому, що ви тепер можете займатися сексом і завагітніти. Насправді організм ще не дуже до цього готовий, а тому, що ви стали підлітком, не дитиною. І перш за все перед самими собою ви тепер можете відповідати за свої слова та дії. І сьогодні давно вже не є модним краще цілуватися, мати багато статевих партнерів, вживати алкоголь чи палити. Це давно в минулому. Сьогодні модно бути здоровим, займатися спортом, вести здоровий спосіб життя, правильне харчування. Ось це реально круто. Ви тільки задумайтеся, скільки з'явилося фітнес-клубів, салонів краси, спа. І це все за останні роки. А раніше такого буму не було. Ось що реально круто, ось що реально модно. Люблять і поважають тільки тих, хто любить і поважає сам себе. Отже, я, мабуть, все сказав, що хотів з приводу особистої гігієни, про те, що варто знати, про те, на що варто звертати свою увагу. Наступне відео я присвячую вашим запитанням по цій темі з обох відео, тому поспішіть, щоб ми могли рухатися далі, адже роботи ще багато.